І всім хай сам'єден, і сьогодні я продовжу грати Мехарену. І тут в мене з'явився шанс отримати 500 коїнів. А якщо я отримаю 500 коїнів, то мені лишатиметься копійки, щоб заробити на сталкера. Ось тут я можу або скинути союзників навичку, або завдяки реактивній зброї знести ще 1 200 000 дамагу. І тут я отримую 150 коїнів. Далі в мене ще є пантера. Я пантера так само можна отримати 150 коїнів. Я ось тут мені треба заморозити ще 4 противника. Так, поки що ніби все зрозуміло. Ще я маю отримати 200 коінів за те, що я ще захоплю 3 точки. І ще маю шанс отримати 10 коінів. Зараз. Якщо я зіграю ще плюс 5 боїв. Ось 5 боїв, мені дадуть. То мене випаде ще ось тут багато нагород. Багато, проте що тут в мене 5 боїв. Тут 7. І тут 7. Тут я майже все тут можу виконати. Хоча тут буде ще лишатися тут копійки. А ладно. Так, я зараз швиденько ще. Зараз мені треба буде. За рекламу подивіться два рекламних відео. І отримати 30 коїнів. Я зараз тут, напевно, виближу. Так, я ось тут подивився дві реклами. І ось мені дали ту нагороду. І ось тут мені треба ще 3 точки мені лишатиметься ось тут захопити. І мені тут дадуть за те, що я виконав всі щотижневі завдання, дадуть ще 2, плюс 200 коїнів. Так. Тут ще. Так, ще можна подивитися, хто в мене найбільше має тут виконаних. У мене Джаггернаут є. Але Джаггернаут вже отримав свою нагороду. Так, значить дивимося. Айреса. Айреса треба десь приблизно 200 очків. Так. 50. Так, я зараз передивлюся швидко завдання, щоб я знав, що мені бракує ще. Так, тут не підходить мені, можу підійти, але треба в кращий варіант. Теж не варіант. Так. Тут, в принципі, треба 300. Тут просто треба вбивати ривком. Тут високоточна, штурмова, шотган. Так, я зараз тут дивлюся, думаю, щоб ще краще мало бути тут. Прокачати мені точно нікого не вийде, бо в мене всюди ранги. В мене ось тут ранг. Ось тут всюди ранг. Можна було б, щоб на тенку можна було б потім збирати. Теж досить непоганий мех, як на мою думку. І красивий також. Але я все-таки планував збирати на сталкер. Я його завжди хотів то отримати.
Ти пише мене на сталкера. 41 карточка, тут на 30. Ще по зброї хочу подивитися, що в мене тут є. Так, по зброї, по зброї. По зброї, по суті, мені нічого тут цікавого нема. Але якби мені би ще випало би з ящиків везіння, ще би хоч би 300 акунів, тоді б мені би цього було би хоч найменше того за коїнів, тобто це якраз 300, то мені б якраз би хотіли би вже би насталки. Я б навіть його міг би зразу, мабуть. Можливо, я би навіть його зразу би до рангу вкачав. Так, зараз мені потрібно заморожувати. Тут я візьму пантерку. Але з ним треба бути дуже акуратно. Що я, звісно, буду і так грав. Щоб я... Якби... Так, я так розумію, там пропав, мабуть, вже. Пропала ту можливість перезаряджатися на 50 секунд швидше. Модифікатор, точніше. Так. Була ціль, що він якою міг заморозити бар'єром. Я тоді зараз поки що буду чекав на центрі когось. Ось мій претендент. Так, тут я чомусь не попав. Ось тут я ніяк не попаду. Хтось на мене вже націлений. Це є погано. Хоча ось тут можна зразу якогось ще одного заморозити. А він мене навіть через бар'єр знищив. Цікаво навіть, як так? Добре, я тоді ще за Квардіна буду виконувати досягнення. І хто знов мене на приціл взяв? Так, тут мені треба чисто дамаг зносити високий. Замість лореки. Або взагалі любу реактивну зброю. З реактивною зброєю в мене проблем немає. А зразу трьох впалив. Так, на мене хтось навів приціл. Краще втечу звідси. Або ладно. Зараз ніяких проблем немає тут. Поки що. Ось є проблема одна. З'явилася. І ось я вже майже при смерті. Так, тут я невдало попав. Добре. Зараз треба грати тут. Та що вони можуть чуть не з одної тички зараз шмальнути. Хотів сказати передсмертний постріл, але я ще пережив цю атаку. Ось цю ні. Але зате я все одно йому зніс максимальний дамаг, який міг. Далі в мене тут артилерист. Тут ще в мене завдання були на пілота, тому я взяв. Тому я взяв тут. Маю на увазі, тут були завдання, мені часто треба було пілота прокачувати, а ладно вже. Ровців поки не бачу деї. Шкода. Хоча вже і так все одно.
Ми вже перемогли. Гвардія в мене, як завжди, йде в чисто. Чисто ним пробиваю все. Так, знову ж дуже багато завдань повиконував. Ще мала би точка зарахуватися, принаймні одна. О, а кой не круто. О, я вже 200 коінів, ой, 200, не 200 коінів, а 200 тисяч кредитів вже зробив. Найше більше. Так. Подвійна дуель. Тут нічого особливого. Так, я тоді тут поставлю якогось кращого пілота. У мене варіантів багато немає. Ще може якісь імпланти здам. Та і так в мене по суті. То його по їх завдання на. По суті, на карточки. Може навіть повезе, я ще навіть зможу заробити ключів, щоб відкрити ще один ящик. Що взагалі до Егіса? До Егіса мені треба ще зірки отримувати. Так, зараз перегляну ще швидко по досягненнях. Тут мені залишилася ще половина. Ось тут ще одного залишилося. Тут я вже буду мати 600 коїнів навіть. Я вже, якщо я зараз це сумі порахувати, то я вже як мінімум 950 буду мав коїнів. Якщо мені все вийде. Тим більше, якщо я ще мені з ящиками буду ті коїни. Скринь удачі, маю на увазі. То я вже 100% буду мав вже сталкер. Ось тут якась дуже чудова карта, щоб заморожувати. А нагадую, мені треба лише одного гравця заморозити. І тоді я пантеру знімаю. Я не скажу, що я люблю грати за пантеру. Я його часто взяв для досягнень. Так, погано там гравець. Так, мінус. Мене знову навели приціл. Так, можливо, у мене зараз буде шанс когось заморозити. А ні, в мене цей шанс пропав, але боюся новоїсь тут. Але там з високоточною шкодою. Ось він мій шанс. Все. 150 коїнів вже є. Перше треба за гвардію нам витягнути. Тут я, правда, затупив сильно. Я сумніваюся, що я зараз щось тут зроблю. Хоча ні, зробив щось. Якраз ще завдання з точкою виконую. Так, там не високоточна небезпека. Так сказав про те, що там дійсно як не високоточна небезпека би була. Про те, що вони. Ну, як сказати, блін, небезпека, коли тебе 100% з високою точністю попадають. Так, треба з цим, щоб мені допомогли.
Мінус. Джоні. З Квардіоном та 16-тим диском. Або 12-тим. Та, 12-тим. Ну що тут сказати, я вже їх навіть читаю по звуку. Тепер треба молитися, щоб щось вийшло з цього. Так, Джоні. Підбиваємо. Так, погано, у мене інтернет тепер не тягне. А так все файно починалося. Давай. Є. Так, тут поки що просто дамаг зношу. Нічого особливого. О, мені таки зарахували. Ну, круто, круто. Не зразу розстрілюють вже. Я перший зате перестріляв. Ну нічого, я зате зробив все, що. Я зате постарався щось зробити. Так. Так, тут поки що нічого такого. Так, перше досягнення є, як я і казав. Так що мені поки що. Так що тепер мені пантера зараз не потрібен. Так, 608 коїнів. Коїн зараз можу додати. Можу спробувати за кілшота трохи грати. Так. Світок з поточної шкоди, тим більше. Не зважайте, що в мене кілшот третього рангу, хоча з тих, хто знає мехарену, то лише донатні мехи можуть мати не той рівень, який треба. Ну і не той ранг, який. Не той ранг, який повинен бути з початків. Просто у мене на початках він не був легендарним. Він взагалі був, по суті, надзвичайним. Так, мені нічого на нього поставити, шкода. Хоча. А ні, це не має смислу. Значить, я ставлю сюди Зефіра і ставлю свої класичні шотгани. Ось і все. Так. Мені залишилося ще захопити одну точку. Я ще можу отримати зараз коїнів. 9 коїнів. Круто. Що тут одне завдання? Так. Ой. Ну треба ж так. Натисну на завдання. Воно не взялося в мене. Так, що там буде сягнення тепер в мене у Гвардіан? Гвардіан, Гвардіан. Що треба мільйон знести за нього. Ну, по суті, якщо взяти зараз одного Гвардіана і тупо за нього грати, тоді можна це набагато швидше зробити. Бо те, що я зараз. О! А ось це, ось тут же можна пограти.
Ще якби був би модифікатор залишився, тоді я би міг би зразу би так зіграти як треба. А ось і ще плюс 200 коїнів в мене буде зараз. Так що що? Мені ще залишилося 150 коїнів. І ще молитися, що мені випадуть коїни взагалі з ящика везіння. Так, перезаряджаю кілшота, щоб йому не було солодко. Тут трошки там погавкаю. І перша ціль. Перший є 37 тисяч здоров'я. Мало, правда, дуже мало. А ось це вже набагато краще. І ще навіть краще, ніж набагато. Ай! Як так підтупив, але все одно зніс. Вже 182 тисячі є. Ага. А хотів щось мені зробити, так? А все одно я його дуже сильно вніс. Я поки що їм допоможу, щоб не було солодко. Ай-яй-яй-яй-яй. Дехто мені, бачу, не, дехто бачу не. Я так розумію, мої сусідки не хочуть, щоб я щось. Ну, я так розумію, вони і без мене хочуть справлятися. Так. Майже 300 тисяч зніс уже. Мінус ще один. Що там перезарядив зверху, якщо там хтось є? Так, 350, 335 тисяч є. Нічого не зрозуміло, ладно. Дав ніби когось перезарядив. О, МД. Ох, звідки мене взагалі підлічує МД? Ладно. Мінус. Так, 365 тисяч ще зніс. Так, я може зараз звідси ще навіть когось приб'ю. Ага. Ось що таке бути олдом в грі. Коли знаєш кожну затичку в грі. Так, вже майже півмільйона є. Ой, який мене артилерист розстрілював. Зате я позбувся цієї проблеми. Цього недоліка. Зате появився новий. Зразу зі всіх сторін мене розстріляли, але це їм нічого не дало. Ну серйозно, я в останній лишився у команді. Ну як завжди? Я завжди залишаюся у останній. Якщо взагалі мені попадеться карта під меха. Так. Ще відкривай контейнер, може зараз ще щось корисніше випаде. Тоді ще краще. То мені взагалі зараз з ящиків чудні не з кожного коїна випадають. Так, що ще дві битви залишилися. Так. Тут ще завдання виконую. Тут ще дуже багато нагород. І тут. І плюс 200 коїнів.
Так. Мені залишається виходить скільки вже? А, чи то не показує? Ні, тут не буде показу. Ну, що тут рахувати? По суті, ось. 300 коїнів якраз. Ні, якраз 300 коїнів бракує. Так, зараз подивимось за Квардіана. Щоб я вже знав, скільки мені ще бракує. Так, бракує мені ще 500... 500 тисяч на магу. Ну, якраз півмільйона залишилось. Ой. Облився, блін. Йо-моє. Ну нічого, це мені не завадить. Так. Ця карта не дуже підходить для мого Гардіана. Але можна спробувати, принаймні. Але як я обожнюю місцереки. Так, я надіюсь, якраз зараз буду мати прикриття. Так, я швидко втікаю, поки мене ще зі стадісів не зупинили. Бо я би не хотів зразу би закінчувати свою гру за Гардіана. Ну і як завжди, мене самий найгірший момент очікує смерть. То би подумав, що інтернет може вбити так просто. Ні, ну тут немає сенсу грати. Принаймні мені зарахують, що я вже в грі, що я вже в цьому рівні був. Ну, що я взагалі прийняв участь в цьому рівні. Повинні були би зарахувати. Якщо зарахують, тоді зараз я зіграю, і мені зразу зарахують, що я два рази зіграв. Це те, що я там тому бою. Це те, що я взагалі... Як назло, знову та сама карта. Та це якесь знущання, ну. Так. Такс. Тепер нас 4 грають тепер. Бахарена, звісно, не може мені ідеально працювати. Так тихо. Найдивно. А ось. Тепер не тихо. Ага, зразу подвійне вбивство зробив. І плюс 125 тисяч. Ну, правда, 127, але я так. Мінус прайм. Що мені скоріше всього не зарахували? А, ні, зарахували дамаг. Так, я поки швидко сюди перебрався. І зразу попав під град. Містер Рекіл, але нічого, я ще живий. Ну, правильно. Чим логіка? Я стріляю, мій дамаг не зараховується. Коли хтось в мене стріляє, то особливо в мене всі патрони попадають. Так, тут або сюрч, або кілшот. А ні, тут ніхто. Тепер тут вже ніхто не проживає. Так. Я поки що сховаюсь. Бо я бачу, що там Айрес. Із лонгармами. А ні, це Джекердаун з лонгармами. Зате оце мені нічим не завадить. Вбити його, але зате мене зараз з мінігану спокійно розстріляли, як ні. Чим не бувало. Нічого, зараз піде град артилерії.
яка зараз всіх тут справить. Ну, правда, я тут нічого не зроблю в цьому місці. Тому я накаркав, скоріше всього. Квадрат. Так, зараз ми з цього квадрата зробимо град металобрухт, як я щойно зробив. Так, трішки стали. Мінус. Так, не мінус. Ну ладно, я принаймні домагся. Мені зараз головне не перемога, мені зараз головне. Зараз, щоб мені все вдалося по плану. Так, тепер питання, чи мені зарахували досягнення? Ні, ще там копійки бракують. Ще бракує копійок знести. Там може десь около 50. Ну я не знаю. Не дуже так і багато. Так. А ні, я помилився. Ні, ще один бій треба було ще зіграти. Або мені таки не зарахували за те, що я провів той матч. Так. Що тут не... Так. Ну, якщо тут вже є гравці, тоді тут вже... Тут вже... То вже... Це вже погано. Я, звісно, зараз пістав все наліво-направо. Зараз, по суті, можна просто стріляти. Ага, я не достав. Я не таки не втікаю. Ні, я таки втік. Так, сереки пішли. Вже 100 тисяч є. Зараз знову не підуть якраз. Якраз по таймінгу. Так. Так. Ой. А також у мене появилася проблема. Ось там також. Ну, зате я позбувся проблеми. Так, то зараз заспавниться на центрі. Але хто ж би дав би йому дойти, ну? Розкидаю свої патрони повсюди, щоб їм трішки важче жилося. Так, поки що ми ведемо цей бій. Тут я, на жаль, не попав. А мене взагалі тут з іншого боку пристрелили. Нічого, я зараз помчуся його ж зброєю. Майже. А ні, він затупив сильно. А, гарно зіграв.
Так. Так, це чудово. 400 досвіду, нічого собі. Чи мені просто так показали? Типу, 200 тут можна отримати 400 досвіду. Ну так, мені так для красоти показали, що я типу подивився. Яке тут може бути завдання? Ну так ясно. Так. Перше в мене появляється на 50 більше. На 50% більше досвіду. Я отримую плей-офф події нагород. Нагороди. Ще нагороди. І все нагороди. Так, що хіба можна подивитися, що я ще можу придбати в магазині. Можливо, зараз ще щось можна буде отримати. Так. І зараз барабанний дроб. Зараз, що мені найбільше потрібно? Скини мені взагалі тут не потрібні. Зовсім аж. Попри те, що мені зараз з новим дизайном більше подобаються мехи. Так, мені потрібно або стільки, або стільки. Ну, але хто ж сказав, що це так буде просто? Ладно. Спробую зараз подивитися рекламу. І звідти, може, мені випадуть карточки. Може і так. Тут що в мене є? Тут мені потрібно карточки. Значить, я зараз подивлюся рекламу і подивлюся, чи мені зараз щось повезе. Так, я подивився рекламу, і зараз мені вийшло отримати 100 очків. І тут ще 100 очків. І мені таки вийшло зараз отримати 10 окой, 10 ключів. І зараз мені потрібно. Я не знаю, я хоч все зараз скину, все абсолютно. І поставлю їх і. Будь ласка, я хочу, прошу, щоб мені зараз випав сталкер. Я зараз все зніму. Я зараз все спеціально перезайду в гру. Навіть. Зараз. І я зараз не знаю. Я тільки во зараз. Найбільше я зараз прошу тільки те, щоб мені Махарена зараз дала акоїн. Щоб мені зараз випали взагалі акоїни з ящика вдачі. Ой. Так. Значить, що мені потрібно? Може, я якось так натякнув грі, щоб можна було зрозуміти. Ось в мене немає коїнів.
потрібні алкові. Може, я якраз не знаю. Але мені зараз дуже потрібні коїни. Але скільки тут скінів? 375 коїнів. Який тут є шанс взагалі, щоб воно випало? О! Серйозно, дай 9. Легендарний скін має шанс випасти. Так, стоп. Тут дуже дофіга скінів є. Я не маю явно ніяких взагалі вибивати. Розумієш, що ти відкриваєш ящик, але щоб сіяш. Так, 5%. 5%, як на мою думку, дуже якось. Ну, я не знаю, це так середньо. Так, я зараз тоді. Я не знаю, мені зараз. Мені чисто зараз на везіння. Або пан, або пропав. 375 коїнів. І знову клятий скін. Ну, принаймні, хоч на сталкера. Ой. Стільки всього потратив і все одно все. Все до одного місця. Що стільки, блін, чекав, збирав і все одно нічого не вийшло. Так. Ну, тоді я ще принаймні ящик зможу зараз відкрити, якщо тут мені буде достатньо кредитів. Чи ще достатньо тут карточок. А тут мені не вистачає. Ну добре, є ще другий варіант. Я зараз передивлюся ще раз, що я можу зробити тут. Це виглядає легко. Це складно. Так. Пустимо. Я ще тут навіть. Стоп. А як я так затупив? Я ще за квартіна навіть не виконав досягнення. Я думаю, щось тут бракує. Стоп. Значить, я зараз. Виходить, мені ще бракуватимуть. Мені ще бракуватиме копійок. Взагалі дрібниці. Так. Зараз треба швидко зіграти і подивитися, скільки мені ще залишатиметься коїнів зібрати. Мусить бути ще якийсь шанс. Так, гравці тут попалися нелегкі. Так. Так. Капець, як тут боти грають так професійно. Тут я нічим не зміг допомогти. Ось якби в Росії бойові перепусті давали би хоч якої. Хоч 100 би якої, ну. А так нічогісінько не дають. Якби в простій перевості давали б хоч принаймні 100 коїнів, тоді б це якраз б мені би стало би на руку.
Ой. Це я так затопив, що. Є. Круто. Ой-ой. Кляті союзники. Мені союзники більше мішають, ніж самі вороги. Я тут постріляєте, коли тут, блін. А то дарахнуси такі. Я думаю, що це за такий дивацький мех. Я забув, що вони також перед того. Змінили дизайн. Мені взагалі якось не привично грати в арену, коли проти мене грають з інакшим дизайном. О, я якраз хотів вийти, ага. А ну попробуй. Попробуй вийти, коли по тобі всюди шмалять. Мінус. Чудово. Так, тут нічим не зміг зробити. Нічого не зміг зробити. Ууу, як там боляче. Тепер ні. Як я обожнюю, блін, цю зборку. О, ремонт. Так, я поки що йду вже на центр. Тут я нічим не зміг допомогти. А, точно, я ж брав одного гвардіана. Правильно, чекай, чекай. Хоча це погано, що він чекає, проте що в них зараз поки що вищий шанс перемогти. Хоча в нього принаймні є допомога. В нього є принаймні того, підтримка зі сторони ремонту. Але принаймні я всіх перевоював тут. Так. Досягнені виконано. Добре. Що я ще зберу? І на гвардії, на тепер досягнення. Пуф. 988. Те, що знайти приблизно. Ще 150 коні приблизно. Не потрібно ще за когось тут відвоювати, так. Так, тут. Тут потрібно 350. Так, тут нічого не дасть. Тут менше треба. Хіба не знаю. Так, то виходить 800, так. Тут нічого не виходить взагалі. Тут. Ще гірша ситуація. То що може тут мені допомогти? Тут взагалі мови немає. Тут взагалі немає про що говорити.
Треба взагалі кіли робити з лангармом. І це не варіант. Так. Де я ще можу зробити акоїни? Тут акоїнів немає. Зрозумів. Далі. Далі, далі, далі. Тут то зробити. Тут такої нема. Тут є, але тут немає мене меха. І теж нічого немає цікавого. Бу-бу-бу-бу. Тут також коні немає. І тепер питання, як тут відіграти зараз? То я зараз позвоню. А, зараз навіть немає турніру. Що на нього, для нього треба буде п'ятий слот для меха. Тут же виходить все. Так. Треба думати, що ще можна зробити. Так. Тоді ще виходить, я ще відкрию ще один ящик за рекламу. Так, я особливо нічого не отримав, хіба тут по суті виходить щось тише 60 коїнів. Хіба що можна попробувати? Ще не знаю. Суть, що такого ще можна взяти? З мехарени. Але по суті я тут нічого ще не маю, не можу ще зробити. Не знаю. Тут немає нічого. Немає шансу нічого такого зробити, щоб випало. Ще якийсь новий пілот ближню. Є Шкоди, легендарний. Калван. Так. Що можна так робити? Ну, по суті, я вже не маю що тут ще більше робити. Коли не взяти, немає звідки. Немає зовсім можливості. Хіба? Є ще можливість 500, до 500 очків утримувати 75 коїнів. Так, тут вже утримано. Тут також таке мало би бути. Так. Але тут також треба постаратися добре. По суті, що тут буде ще мені залишатися 200 очків. Прокачати я його не зможу. Ненадійний варіант. Тут що? Тут же 600, тим більше.
Ось тут треба 70 очків. Так. Це то Кеноном я вже нікого тут не знищу. Не знаю. Ладно, тоді зараз. Тож, значить, з вами я був Ден. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на цей канал. І я сподіваюся, наступний раз мені вже я вже зможу дозбирати на сталкера. Мені залишається всього лише виходить. Якщо бути максимально точним, то мені залишається 129. Навіть не 129. Чекай. Так, не 129, а 131 окоїн. Чи ні? Так, так. 131 окоїн мені залишатиметься чисто вже, щоб тут відкрити сталкер. Я, звісно, його планую ставити замість ефіра, попри те, що цей мех мені, чесно, не заходить ніяк. В суті, він є, але його нема. По суті, він дуже би не буде круто виглядав, як на мою думку. Ладно.